нашим активістам ті рукавички. Це було зворушливе товариство. Дякуємо всім нашим друзям з цілого світу, які сьогодні шлють нам привіт, які пишаються нами. Я вже говорив кілька днів тому, коли міський голова Тбілісі прислав мені знімку мерії, будинку мерії Тбілісі. Він її освітив в знак підтримки українців синіми і жовтими кольорами. Оце приємно, оце відчуття підтримки. І це розуміння того товариства, що ми обов'язково переможемо, бо разом ми! Разом! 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 Сьогодні дуже важливий день. Я дуже розраховую на вас, ми всі розраховуємо зараз один на одного. Ми не піддамося на їхні тупі, брудні провокації. Ми зможемо зберегти спокій, той настрій. Ми добре відбудемо цей день, сподіваюся, і вночі відстоїмо наші права на велику, сильну, національну Україну. Україну, де українець буде господарем на своїй землі. Ми обов'язково переможемо. Сили вам, натхнення! Будьте самим собою, і тоді ми будемо розуміти, що завтрашній день за нами, за українцями. Слава Україні! Дякуємо, Олегу Тягнебоку! Дякуємо. Коротке інформаційне повідомлення від нашого побратима Ігоря Луценка. Друзі, отож, у нас зараз є можливість долучитися до реальної роботи з підтримку миру. Зараз з цієї сцени на Європейському Майдані лунає катастрофічна ахінея про нас. І наше завдання сьогодні – підтримувати нормальність атмосфери, підтримувати спокій. Тому за цією сценою за декілька хвилин ми запрошуємо дівчат і жінок записуватися, підходити на тренінг у миротворчі загони. Ми будемо підтримувати тут безпеку, оборону і нормальну атмосферу. Нормальний настрій, позитивний настрій – це наша запорука нашої безпеки і стабільності нас тут. І тоді вони зрозуміють, що там лунає лише брехня. Будь ласка, підходимо за стелу незалежності. Зараз у ці хвилини, 2-3 хвилини, і ми починаємо. Дякую. Дякуємо. Дівчата, чули? Уявляється, вас теж загони самооборони. Я думаю, що це буде особливі рекомендації. Це наша буде найсильніша зброя, так чи ні? Дівчата, красиві, ну, що ще треба? Це найкраща зброя. Шановні друзі, оце якраз Олег казав про те, що не соромно, що тут з нами представники європейської світової спільноти. Ми багато говорили про те, що українці зараз, як ніколи єдині, усі, і Схід, і Південь, і Захід, і Північ. Більше того, тут лунає те, що нас 46 мільйонів, а ми знаємо, що ще офіційно 10 мільйонів за межами України, так? І я переконаний, що ще 10, які там не зареєстровані. Тут є прапори, що українці Іспанії з Україною зараз із Майданом, з Португалії, з Італії, з Австралії, скрізь. Я не знаю такої країни, де немає українця. І тому я зараз прошу до невеликого звернення нашого побратима, який приїхав з Сполучених Штатів Америки, це колишній президент Світового конгресу українців Аскольд Лозинський. Шановні і дорогі мої брати і сестри українці, я клоню голову перед вами. Ваш Євромайдан – це не подія тільки в Києві чи в Україні. Це подія, на яку дивиться цілий світ. Разом з вами відбуваються Євромайдани, українці по цілому світі. Я з Нью-Йорку, українці з Нью-Йорку, українці з Торонто, з Лондону, з Едмонтону, з Чикаго, з Португалії, з Мадриду, з різних закутин цілого світу.
має народ, а мають олігархи на списку, проти яких санкції будуть вложені. Є Янукович, є Ахметов, є Клюєві, є всі ці, які думають, що народ має їм служити, а не вони народові. І тому, дорогі брати і сестри, я вам присягаю, що де б не знаходились українці по цілому світі, вони будуть стояти разом з вами, вони будуть творити свої Євромайдани не тільки на вашу підтримку, але для того, щоб цілий західний світ впровадив санкції проти тої злочинної мафії. Нехай Янукович, нехай Клюєв, нехай Ахметов, хай вони будують свої резиденції в Москві, а не в Європі. Ідіть в Москву, як хочете рядити. Там диктатура проіснує, але не знаю, як довго ви витримаєте за Путіна. А в Україні господарем має бути український народ. І тому я приїхав, щоб вам сказати, що ми, українці з Канади, з Америки, з цілого світу, ми з вами. І що наші уряди, американські, канадські, європейські, також з вами. А в дійсності разом всі українці по цілому світі до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Аскольду Лозинському. Бачите, наболіло, серце роз'ятроне. І це дуже важливо, найголовніше це те, що я з самого початку казав, оскільки нас бачать, слава Богу, Європа і світ. Причому дуже дивно і цинічно те, що зараз, в ці хвилини мені повідомили, на Європу і на світ іде трансляція через різні засоби їхні інформації і дивляться нас. А зараз в Україні 5-й канал, TVI, 24-й блокується. Якимось чином там щось шумить, пишуть технічні якісь неполадки, а на всіх інших каналах показують зараз тільки Європейську площу і те, як славно збираються прихильники кандидата Януковича. Тому що всіх їх питають, а чого ви прийшли, вони кажуть, ми за кандидата Януковича. Вони живуть ще 9-річною давністю, розумієте? Він кандидат на виліт, от що! Шановні друзі, у нас ще капельку часу до нашого славного державного гімну. Я прошу до слова нашого опозиційного народного депутата України, побратима Андрія Сенченка. Дорогі друзі, я депутат кримчанин. І хочу сказати, що в середині 90-х годів комуністи в Криму отрабатывали технологию сталкивания людей лбами, сталкивали крымских татар с украинцами и русскими, сталкивали людей по вере, языку. Сейчас Янукович со своей бандой делает то же самое.
На том так называемом антимайдане стоят такие же граждане нашей страны, которые хотят жить по-человечески, которые хотят, чтобы их уважали, которые хотят, чтобы для глав семейств работа была здесь, в Украине. Они не вынуждены были ездить в Европу на заработки, отлучаться от семей, от детей и так далее. Вся эта банда, которая правит страной, они живут в другой Украине. Их Украина за забором Банковой и за забором Межигорья другая. Там у них кенгуру, зеленые деньги. И считают они не так, как бабушки в магазине, медики. Они эти деньги считают КАМАЗами. Они не считают нас с вами людьми. Они себе построили в мозгах Украину, когда верхушка из 3-5 семей считает себя хозяевами жизни, хозяевами нашей страны, хозяевами всего народного достояния. Дальше они за наши с вами деньги наняли несколько сот тысяч опричников, нарядили их в погоны, дали пистолеты. И за наши с вами налоги содержат эту банду, которая сегодня не защищает людей и не защищает их законные права, а защищает эту банду от гнева народа. Нас с вами, рабочих людей, они считают просто рабами. Как они сгоняли этих бюджетников на этот митинг под страхом увольнения? А ведь там учителя и врачи, которые лечат нас с вами, которые учат наших детей. Так вот, над ними эта банда точно так же издевается. Они считают пенсионеров, инвалидов, 13 миллионов граждан нашей страны, лишними людьми. Вы знаете, когда на заседаниях парламента удается оппозиции хоть что-то втиснуть в смысле социальных выплат, в бюджет внести какие-то поправки, эта банда, вы бы видели их лица, у них челюсти сводят. Такое впечатление, что у них кусок изо рта вынимают. Они нас не понимают и не слышат. Но вы знаете, тот Майдан, может там люди дуже гарно розмовляють українською мовою з півдня або з інших частин нашої країни. Але це такі ж українці. І на любом язикі требування «хватит воровать, досить красти». Наше требование народа, оно должно быть нашим интернациональным требованием. Если мы все хором скажем «досить красти, банду геть» и выстоим, то мы сможем вернуть демократию в нашу страну. Мы сможем сделать так, чтобы люди, независимо от того, в какой части Украины они живут, на каком языке говорят, встречаясь, улыбались друг другу. Вы знаете, многие страны и целые народы заплатили очень высокую цену за свой суверенитет. Нам в 91-м году суверенитет достался мирным путем. Суверенитет – это наше с вами право называть страну своей. Суверенитет – это наше с вами право определять направление развития нашей страны. Суверенитет – это наше право говорить, что мы хотим в Европу, что мы разделяем европейские ценности, что мы хотим жить как европейцы. Мы хотим иметь право на работу, право на нормальную зарплату, пенсию. В конце концов, мы хотим, чтобы у нас были гражданские права, и власть понимала, что мы ее нанимаем на выборах и можем с нее требовать. То, что мы сейчас здесь с вами стоим, это не просто наш знак протеста. Это наше требование, и мы должны выстоять до конца. Мы должны выстоять до смены власти в стране. Они сегодня пытаются обвинять наших лидеров в неконституционных действиях, в захвате власти. Но мы им хотим напомнить о том, что источником власти по Конституции является народ. Этот народ, который стоит на этом Майдане, на том Майдане, под их флагами, но думает точно так же, как и вы, на всех Майданах нашей страны. Народ хочет изменений, народ хочет жить по-человечески. Поэтому давайте им всем громко скажем: досить красти! Досить красти! Досить красти! Досить красти! Досить красти!
Вітаю всіх, це Яник. Дякуємо, Андрій Сенченко. Без слів, тобто я просто чекав, шановні як друзі, виступить Тагнібок, виступить депутат Кримського парламенту. Напевно, тут без слів, тому що все бачили, як виглядало все на антимайдані, як виглядає все на Майдані Незалежності. Чесно кажучи, мені жах це просто те, що на антимайдані твориться. Ці бідні люди, попросту, які не мають нічого такого. Не такі бідні, попросту зруйновані внутрішньо, їх нагнали сюди. Це просто жах і страх, як на мене. Люди, які бояться дати інтерв'ю, люди, які майже агресивно відносяться, хочуть розбити камеру. Це просто жах. Це 1937 рік, сталінські часи. Аж 14 грудня 86-го року було остаточно закрито четвертий реактор. І за той час скільки було скалічено людських життів українських, які весь той час продовжували проводити ліквідацію четвертого реактора. Тому зараз ми з вами подякуємо чорнобильцям, які є, немає, і подякуємо, які там згори бачать, що і зараз чорнобильці за правду, вони хочуть правди. Вітаємо шановних ліквідаторів, чорнобильців! Дякуємо мужним чорнобильцям. Ну і зараз Марія знайшла собі там підмогу велику, державний гімн, зараз вона скаже. Наші жінки дуже славні, ніхто, напевно, мені не заперечить. Ви пам'ятаєте, що там в нашій нейтральній зоні збираються жінки, щоб стояти між нашим Майданом і Майданом, який збирається на Європейській площі, щоб чого раптом не сталося. Збираються жіночі батальйони. Але якщо треба, то наші хлопці, наші чоловіки завжди підставлять плече і лісом стануть. І я запрошую на цю сцену. Доброго дня, Владислава, добре, що ви є з нами. Дякую. Академічну чоловічу хорову капелу Харзона, вітаю. З Львова. Поки що зараз атмосфера така хороша, все тихо, мирно. Абсолютно поки що жодних провокацій немає. Бачу на антимайдані, то бідна половина людей вже в стані алкогольного сп'яніння. Думаю, що на вечір там вже більша частина людей буде в стані нірвани. Для самооборони. А ще, якщо вони так гарно заспівають на передовій пісню, то ті шоломи потріскають. Бачите, це хлопці ще тільки виходять. Валерій, привіт. Це хорова капела світової слави. Весь світ об'їздила капела Дударик. Весь світ їх чув. І зараз нас транслюють на весь світ. І багато хто побачить, може, своїх знайомих. Але, чесно кажучи, побачивши ці обличчя на антимайдані, мені страшно стає просто, як можна довести людей до такого стану, до внутрішнього стану. Він навіть не залежить від політичної системи, ні від нічого, але просто до внутрішнього стану, який є в серці людини. Це жах просто. Thank you.
І пролунав гімн. Валерій Б. Почувається краще. Трошки на колесах сижу. Дівчата дали багато пігулок. Владислава, дякую. Клевер, 84 російських репортерів не видно. Я, наскільки я знаю, коли були провокації колись в Криму зі святкуванням Дня України, то російські репортери були там, де били смерду, де ті провокації були. Вони вже були там, як і так тут, як тут. Тобто я підозрюю, що вони будуть тут, як тут, там, де будуть провокації. Я чув такий вислів, коли побачив хтось ці обличчя на антимайдані, то зрозумів, чи з такими обличчями в Європу можна війти. Це насправді це досить складна справа. Чи ментальність українців цієї частини застрашеної, це дуже-дуже складно змінити. Дуже складно змінити. Цікаво, що так, я так думаю зараз, фактично Українська Соціалістична Республіка, яка сформувалась в лоні Радянського Союзу, була створена методами терору, як такого, і там не передбачалося інтеграції різних частин України одна з одною, все трималося на жорстокій силі. Сили зараз жорстокої немає і дуже важко зліпити те, що мало ліпиться, так? Різна ментальність різних людей. Так, мені вже все передали, але я кажу, я коліс наївся, цілу купу мені ще дівчата поприносили кольоса, таблетки, я наївся, зараз сижу трошки і дякуючи цьому працюю. Якби не Голодомор, було б все інакше, але ми не дивимося на те, що якби було, з тої точки зору, що історія дивиться на те, що маємо, а не те, що якби було, могло бути. Так, це на антимайдані люди-мешканці України, але застрашені, здеградовані, бідні люди насправді, дуже-дуже бідні люди.
Я думаю, що одним з ефектів цієї бідності було також знищення церкви на теренах Східної України, церкви будь-якої православної, різних патріархатів, католицької, протестантської. І це велика трагедія. Люди, які не мають на чому базувати свого життя, на фундаменті Христовому, вони то мають, все базують на ідеології пролетаріату. І на ідеологія пролетаріату треба завжди знайти собі ворога, який винен в всіх бідах. Тобто навчає, що не ти сам винен собі, і ти не ти господар свого життя, а хтось винен і хтось має тобі допомогти. Тобто не допомогти, а вирішити замість тебе певні питання. Я не сказав би, що перевертні, просто бідні, здеградовані люди. І ще й за того застрашені. Цікаво, хто розпускає Євромайдан. Люди самі зібрались, самі розійдуться після перемоги. Я зараз покажу Євромайдан, як він виглядає, щоб ви мали зелене поняття, оціните самі порівняно з іншими днями. Дякуємо вам! Зараз ми з вами разом заспіваємо ще один гімн. Це буде українська транскрипція європейського гімну. Вчіть слова зразу, я думаю, що в близькій перспективі це буде вже гімн усієї Європи. Це знак звукотехніку увімкнути нам симфонічний оркестр. Я так думаю, що на Майдані понад 50 тисяч, ну 60 тисяч є зараз людей. Белый? А, я
Ірена Трамп. Прошу бидлом людей не називати, які б вони не були. А то ви тим самим уподібнуєтесь до Віктора Федоровича. Українська державна академічна чоловіча капела Дударок зі Львова. Дякуємо! Славні наші хлопці! Відпускаємо їх, але просимо, щоб до нас ще приєднувалися, правда? Дорогі браті і сестри! Як приємно, що з кожним днем нас стає все більше і більше, і це сяєво сонця зігріває наші душі і серця, і від того стає нам все більш тепло, і ми все більш впевнені, що ми переможемо. Наші браття також на сусідньому Майдані, їх сьогодні також багато, ви знаєте. Я вранці мав задоволення спостерігати за тим Майданом. Ну що ж, хай буде і так. Я думаю, вони там трошки постоять, сюди перейдуть. І максимум дружелюбства, друзі, максимум толерантності до них. Вислухаємо кожного, хто з них там говорить. Те, що нам говорить телебачення, принаймні не суперечить. Нехай там лунають заклики тому, про силові методи, нехай будь-які заклики лунають. Я думаю, що головне, як ми будемо ставитись до цих людей. Якщо будемо ставитись з любов'ю до цих людей, вони це відчують. Головне, друзі, коли ми будемо з ним говорити, а це обов'язково... Я пам'ятаю свій досвід, як був в Донецькій області, такому селі Новоамбросівка, поселок так званий, і був день пам'яті Голодомору, і я просто на центральній площі там запалив свічечку і так молився. Багато там юнаків кидало просто болото в мене, а найцікавіше було те, як підійшов такий зек, 8 ходок, 2 побіга, так ззаді підходить: «Парень, я тебе уважаю». І це було дуже класне свідчення. Так, просто бути собою, не боятись показувати цю любов, свідчення таке, а люди доцінюють. Навіть найбільш, здавалося би, зранені на цілому світі люди, вони доціняють. Друзі, чим ми з вами обмануті? Тим, що ми не хочемо допустити, щоб наших дітей отут били, тим ми обмануті. Чи те, що ми хочемо, щоб наші зарплати, пенсії, стипендії були нормального європейського рівня, якого ми безумовно... Люди, справа не в роз'яснювальній позиції. Справа в тому, що ті люди з молоком матері ввісали таку ментальність. Там роз'яснює, не роз'яснює. Пам'ятаєте, колись, як здається, Перетурін, чи хто коментував, йде гра «Спартак-Динамо», а «Спартак» це атакує, до кінця матчу осталось 6 минут. Ну, як говориться, атакуй, не атакуй, а що, та по-прежньому 0-0. Так що тут щось подібне, і то досить довгий процес переміни тих людей. Думаю, що цей процес переміни тих людей буде через переміну наших сердець і відкритість на них. Одним словом, дружба, солідарність і доброзичливість. Я думаю, що наш побратим із Дніпропетровська, один з організаторів Дніпропетровського, Січеславського європейського майдану і керівник відомої громадської організації «Земля і воля» Костянтин Писаревський підтвердить мою думку. Прошу, пане Костянтин. Слава Україні! Браття і сестри Майдану, кияни, земляки дніпропетровці, сьогодні в житті кожного із нас, як і в країні в цілому, не будемо бавитись «Спасателей», так? Це був такий мультик «Спасателі», «Чіпі Дейл» і так далі. Просто будьте самим собою. Люди, Господь знайде, як спасти тих людей. Думаю, що нам треба думати про власне спасіння. Сюди сьогодні приїхали, мабуть, не западенники, бандерівці і не східняки, москалики. Сьогодні приїхали люди, Клаус, дуже дякую, які хочуть відстояти своє право. Право вибору, право гідності, право поваги до себе. Андрій Маслюк, якщо я раз почую бидло, я просто видалю вас. Ви хочете разом відстояти землю, волю і свободу. Слава вам! Кохати брехню не можна, але людей можна. І я вірю,
що ми будемо стояти насмерть на цих барикадах. Я хотів би передати вітання від Катеринослава, Дніпропетровщини, Січеслава. Над нами діючий режим постійно чинить експерименти. Ви знаєте, у нас був пілотний проєкт з медичної антинародної медицини. Зараз нині гарант привіз наші по якусь угоду з китайською напіввійськовою фірмою. Слухайтесь, на 100 тисяч гектарів орної землі чорнозему на Дніпропетровщині, яка є еталоном в усьому світі. Якщо це вдасться, і знову зґвалтують нехай вони собі готують громади, їх до атаки Майдану. Я думаю, що завжди ті, хто копають яму, самі в неї попадають. 3 мільйона гектарів нашої землі так завжди було. Можуть віддати в оренду на 49 років. Мабуть, не можна вирішувати головні, основні питання без вас, без територіальних громад. Я хочу запевнити, що і нас Олексій Кузьменко, дякую. 25 числа розганяли наш Майдан. Були побиття, були ж ті ж самі тітушки, спортсмени. Але ми як могли, намагались виконати головну задачу. Ми направляли сюди людей. Ми показували, що на Дніпропетровщині це не лише червоний якийсь комуністичний пояс, не лише якісь там лише блакитні риги. Ми хочемо, щоб ви знали, що Січеславщина – це колиска 8 запорізьких січей. Це те, де стоять пороги і нині, порог сьогоднішнього дня, порог революції. Я хочу сказати, що нас палили, пробивали колеса, переслідували правоохоронців. Насправді це є правда. Вони так зомбовані комуністичною ідеологією, що навіть не можуть подумати, що може щось бути інше. Теплі речі, медикаменти, кошти, а головне вас, людей, наших однодумців. Сьогодні ми теж привезли і вже здали під акт медикаменти і продукти. Хочу сказати наступне. Мій дід Ілько Писаревський був двічі в Європі. Упершу, то, що в кожному є прагнення до життя, в цьому я і не сумніваюся, це є правда. Потім з тим же Максимом, з Нестором Івановичем брали Катеринослав двічі на легке і гуляли в Асторії. За кожним із нас стоять наші пращури. Вони зараз дивляться на нас і пишаються нами, тому що ми вирішуємо долю нашої чесно, країни. Я дуже чекаю насправді з нетерпінням не вечора, тому що не вечір, не коли проси, трошки похолодає, не люди зголодніють, алкоголь провокує ще добрий апетит, спровокує, що ці люди мусять прийти на наш Майдан. І думаю, це можливе спілкування цілком нормальне. Головне, щоб ті люди в стані нірвани сюди не йшли. Ви організували новий самоврядний орган, представницький орган України. Він називається Майдан. Ви концентруєте в собі представницьку. Так, частина на антимайдані, Кримський Беркут, я не знаю, що там як серед антимайданівців, того я не можу сказати на 100%. Нова Верховна Рада, новий президент. Тому слава Майдану! Держава – це ми! А влада – це теж ми! Владу Майдану! З нами Бог, земля і воля! Слава Україні! І в мене буде прохання, якщо підтримуєте від дніпропетровців, давайте скажемо Дніпро і Київ разом! Дніпро і Київ разом! Дніпро і Київ разом! Дніпро і Київ разом! Дякую, ми переможемо! Слава Україні! І слава кожному з вас, друзі! Хто виступає, хто слухає, хто підтримує отакою мовчазною, здавалось би мовчазною, але ми відчуваємо тут
Я думаю, що влада ще більше скомпрометує зараз себе. Все-таки, чесно кажучи, мене таке відчуття, що ті два-три дні зараз дуже багато вирішується. Влада мусить сама зробити якісь... Я відчуваю, що вони хочуть зробити якісь провокації, і, напевно, з тих провокацій самі себе спровокують. Потужні! Не вистачить епітетів, друзі. А тут є Одеса! Насправді, дударики дуже гарно співають. Тому що зараз із Січеслава естафета нашої Бурні переміститься до славної козацької Одеси. І коли я згадую про Одесу, мені згадується славетний одесит, полковник медичної служби ще царської армії, ну, в принципі, охорона п'яниці не пускає. Організатор вільного козацтва Одеського краю, один з організаторів військ армії УНР в Одесі на Одещині, в цьому при Чорномор'ї. Член Центральної Ради, один з найбільш палких патріотів Одеси, а згодом корінний армії УНР, який геройськи загинув в 1919. Думаю, що все побачимо, що буде діятися ввечері. Не будемо видумувати собі, але думаю, що все-таки буде діалог між людьми. От уже і забув, чесно кажучи, але ви мені нагадаєте, це хто, друзі, одесити? Василь! Луценко, друзі, вже вийшла книжка, обов'язково прочитайте про цього славного одесита. І його славний чин продовжують його земляки. І я з задоволенням запрошую до мікрофона ще одного славного одесита. Одного з перших Олексію, дякую також вам. 80-х, 90-х, і він зараз продовжує боротьбу. Владислава, це їхнє право, що вони не хочуть чути наші молитви і наші свідчення. Євген Боровик! Дорогі кияни, дорогі побратими, дорогі брати і сестри, моє серце радіє і плаче, одночасно від того, коли я тому що канали контрольовані владою, тому й не показують. На Майдані і в нашій славетній Україні. Я не буду стомлювати вас довгою промовою. Я так, завтра всі на віче, треба бути на віче, я думаю. Довгий привіт, велику дяку від всіх одеситів, які сьогодні не змогли приїхати сюди, але вони разом з вами. Знаєте, ви бачите прапори тут Одес. Тут багато одеситів. І не вірте, що південь це там одні якісь російськомовні, це добре, нехай будуть російськомовні. Але дуже багато одеситів, які хочуть і вірять в вільну Україну, незалежну і добротну. Не буду вас стомлювати, бо я обіцяв всього-навсього декілька хвилин. Я прочитаю просто один вірш, який я написав в 91-му році, коли ми виборювали незалежність біля Верховної Ради. Болить серце України, чому ж не боліти, хоче встати із руїни, та не хочуть діти. Прости, Боже, таким дітям, вони яничари, московітам на потіху служили віками. Їм би матері в країні вірно послужити, покаятись, у сумлінні заново родитись, щоб у хаті своїй власній, в рідній батьківщині, усім людям було щастя, як одній родині. Болить серце України, і біль не стихає. Мовчать діти і рідні, наче їх немає. Це я написав в 91-му році, але сьогодні я бачу, Україна просипається. Вибачте, що відірвався, але я на технічні такі речі відірвався трошки. На кінець, може, я на старості. Так, 20.00 концерт Океану Ельзи. Я думаю, що багато людей може прийти на концерт. Хоча я бачу, що контингент такий, такого віку, що, може, і не знає про Океан Ельзи взагалі нічого. Вставай, Україна! Одесите, дякую, що ви з Майданом, і дякую за вашу любов. За вільну державу, за рівні права, цілюще коріння в Бурні не погубить. Владислава, варто жити, а не вити. Просто жити і радіти життю.
Життя заражає. Коли хтось інший побачив ваше життя, то вона, людина заразиться життям. Люди заражаються хорошим почуттям гумору, вище пояса і радістю життя. До цього і зве нас столичний набат. До кращої долі за нашу свободу, за гідність свою і достойне життя. Згадаймо! П'ятий канал не під їх владою, але не знаю, що до ТСН, то важко сказати, що зараз ТСН показує. Смітник історичний, хай йдуть кровосісті, а ми, українці, Європу йдемо і будемо жити, як люди у світі, а День революції святом назвемо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Люблю вас, обнімаю і цілую, і велика моя дяка! Дорогі майдани, дорогі мої брати і сестри! Валерій Б. Молодець закликає те, щоб люди не боялися і їхали на Майдан. Дякуємо, Одеса! Люди, не бійтеся! Дякуємо, друже! Мусим не боятися. Що би там влада, які провокації не провокувала, їм то не вдасться. Донцям, луганцям! Дуже класно, що для діалогу то нас зараз зробили таку роту дівчат, які будуть стояти між Майданом і Антимайданом і будуть спілкуватися в духу любові з тими антимайданівцями. А дівчата несуть завжди красу і радість. Ніхто не перекреслить мій народ. Кияни, добре, що ви будете ввечері. Пощагнуть або посідають всі перевертні приблуди і орди завойовників за брод. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. А тут якраз на Майдані відчуваються різні мови, люди різних культур і мов. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Так чи ні? Ну а хто все ще сумнівається, то я зараз запрошу на цю сцену земляків і нащадків великого генія українського народу і людства, великого Василя Симоненка. Із Лубнів все славні хлопці, як соколи, афганці. Тут є афганці! Добре, якому край боронити? А ці хлопці це вміють робити. Лам 15, чи нова влада була від Бога, ми мусимо відстоювати активну позицію. Позицію правди. Очевидно, неповною статистикою. І тим 17 лишнім тисячам взагалі Союзу, всім світла пам'ять. Дай Боже, щоб ніхто більше не лив свою кров за цю криваву імперію. Я думаю, що Лайфер, класні слова. Оці козаки із Лубен, афганці, гурт, тріо, контингент. Хто з рок на Євромайдані, там були і Руслана, в першу чергу, вона постійно тут, і Вакарчук, і Сашко Положинський, маса людей, в принципі, я навіть не можу перечислити, але і цей і Хома, Мандри, тобто вони постійно тут крутяться. Дідзю був на антимайдані, на Майдані, перепрошую, ввечері так заводив всіх, просто бавилися гарно. То є багато-багато хороших груп. Я думаю, що Клаус міг би відповісти, тільки може зараз не в ефірі, а поза ефіром без проблем. Розрива, сонце ручей рожеві розвива, вітер вусе кобзареві, ой, сідай, кобзарику під курганом заспівай. Сузанна, регіонали живуть по комуністичній ідеології. В них немає друзів, братів, тих, кого можна любити. В них є ті, хто є, живуть так, як вони вважають за потрібне, і вороги. Для того, щоб себе оправдати, завжди треба знайти ворога. І вони живуть тою ментальністю, що можуть бути добрими тільки тоді, коли є ворог. Пам'ятають груші славу тичника,
Владислава, я думаю, що це дуже важлива річ, тому що ми живемо все-таки в християнській країні, і пролиття крові – це великий гріх. Трошки інша ментальність в мусульманській країні, плюс там дуже велика, що є в тій війні, вирізають всіх християн, які є в Сирії. Олекско 777, клас, класні слова. Казацькі цілі не мовчи, розкажи, як там жилося на Січі. То легендарним запорожцям ми не спів, розливається по полю чи синів. Шанувати волю, волю не змовка, думав, що дозеться ближче про сірка. Та його хоробре лісько, гей! Гей, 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 гей! Пам'ятають кручість славу дичіка, славні діла отамана цірка. Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Дідзю має талант забавляти людей, просто завести так, щоб люди дуріли класно. А тепер собі уявіть, якщо б ви жили, оці Андрій Коваль, якщо б ви жили 24 години на добу, кількадесят років в інформаційному просторі, де тільки слова агресії говорять, то напевно у вас в голові була тільки одна агресія, і в серці залишилася агресія. Там, де нема добрих слів, слів любові, завжди залишається пустка і агресія. І людей спеціально затягують той агресивний простір, медіапростір, простір слова, який буває, буває їхні прекрасні душі. Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Це совєтська ідеологія, Андрій Коваль. Схід готує захід. Таке враження, що вони ще живуть 1930 роком. Зараз ера інформаційних технологій, зовсім інша ера. Вони живуть ще в кам'яному періоді. І раю немає, староков заросовлюсь, більше не співає. Куди рідна мова? Загубилася? Може, водами славути отруїлася? Пару слів в прямому ефірі. Я дам медичній допомозі, щоб вони пару слів в прямому ефірі сказали. Слава Україні! Ми приїхали сюди, я приїхав сюди з міста Миколаєва, щоб допомогти людям, які
не дай Боже, чи саме хтось захворів. І ми за нашу Україну, за волю, за свободу. Слава Україні! Слава Україні! Радію! Приїхала я із Івано-Франківщини, з міста Долини. Дуже рада, дуже щаслива, що такий наш дружній, великий український народ. Слава Україні! Господь мене, Ігор Мудрий, потомок мудрих. Дякую. Дякую нашим медикам. Незалежну Україну буде непохитні. Студенти з Одеси, але вчилися в Женеві, в Барселоні. А зараз буде інтерв'ю зі студентами з Одеси, які вчилися в Женеві і в Барселоні. Далі. І зараз зробимо інтерв'ю. Я студент в минулому з Одеси, навчався у Женеві, 2 роки закінчив бакалавріат і ще магістратуру в Барселоні. Це мій друг з Києва. Саша, дякую. Хотілося б, якщо є така змога, сказати декілька слів для людей, які зараз стоять на Євромайдані. На жаль, у нашій країні йдеться дуже велика інформаційна війна, і цим людям не дають просто навіть дізнатися правду. Я взяв з собою сьогодні, наприклад, з руківки, хотів просто піти людям розповісти, що Євросоюз – це не так погано, дуже багато там хорошого. І, на жаль, наша влада акцентує увагу тільки на тому, що там гомосексуалісти є. От. Але, як сказала Чорновіл, вони самі збоченці. Тому хотілося б все найкраще бажати людям, які зараз на Євромайдані, і щоб вони відкривали очі і бачили правду. Дякую. Я ще хотів запитати, яка кількість студентів, наприклад, в Одесі є активних, але які бояться репресій з боку влади, які би хотіли би приїхати на Майдан, але бояться? У мене є дуже багато знайомих з Одеси, яких звозять звідти, вони з Ківаловської академії юридичної, і вони зараз, я не можу сказати, що їх репресують, але їх, так мовить, як це сказати навіть, їх убіждають. І говорять, що якщо вони не будуть, то, мов, вам буде отчислення. Це дуже така скромна ситуація, але дуже радію за ситуацію, коли Польща обіцяє, що буде якась компенсація від репресованих студентів. Дякую дуже. А як взагалі молодь в Одесі відноситься до Майдану? Це до мене, він з Києва. Одеса в цілому не дуже політично активне місто. Однак варто розуміти, що багато хто з Одеси бував і в Європі, зокрема в Болгарії, в Західній Європі також. Тож багато людей розуміють, що це таке. Однак, як вже говорилось, влада веде якусь дезінформацію. І я вважаю, що треба лише людям дати спілкуватися. Не вистраювати ці барикади, які вони там понастроювали, що не можуть ні ми туди пройти, ні вони звідти. Я думаю, що на вас лежить велика місія запросити своїх друзів одеситів тут на Майдан на концерт «Океана Ельзи» сьогодні ввечері. Мені, скоріше за все, здається, що вони прийдуть. Ну, так, дякую. Це великий путь пройти, там, мабуть, прийдуть. Дякую тоді, щасливо вам, хлопці. Краще кольори зберіть і квіти різнокольорові до України принесіть. Хай схід і захід поєднає веселка з різних кольорів. Хай батько сину побажає майбутніх та щасливих днів. Помаранчеві, білі, зелені і сині, всі червоні, жовті, благаємо вас,
схаменіться і славу своїй батьківщині хай дарує. А тепер ми маємо перед собою дуже маленького учасника Майдану і його маму. Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли на Майдан і як вам атмосфера Майдану? Атмосфера тут дуже чудова. Прийшли на Майдан, тому що ми бачимо, хочемо, щоб наших дітей не ображали, не били. І наше майбутнє ми бачимо тільки в Європі. Тому слава Україні! Слава Україні! А що, подобається тобі на Майдані? Так! А ти такий усміхнений, життєрадісний. Дякую, що ти тут є. А ви не боїтеся, що різні провокації мають бути? Ми сподіваємося, що такого не буде і не боїмося. І маємо насправді відважну маму і відважного сина. Так що, як писав Шевченко, і на одному землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. І буде правда на землі. Помаранчі відбілі, зелені і сині, всі червоні, жовті, благаємо вас, схаменіться і славу своїй батьківщині, хай дарує і Київ, і Львів до вас. Помаранчі відбілі, зелені і сині. А тепер подивіться, насправді, ті люди, які бояться за своїх дітей. Подивіться, мама прийшла з маленькою дитинкою, так, з маленьким сином. Вона не боїться провокацій ні нічого. Не бійтесь тої інформаційної війни, яку застосовує КГБ, СБУ. Тобто все це фігня. Тут є прекрасна атмосфера і люди чуються безпечно. Не бійтеся, бо я знаю, що багато батьків відкликує своїх студентів, наприклад, навіть зі Львова. Бо бояться, що можуть бути провокації, що можуть ввести війська і так далі. Не бійтеся, вони тут потрібні. Вони мусять відчути ту любов і мусять ділитися тою любов'ю з антимайданівцями. Не бійтеся! Хлопці живота, хлопці, як соколи! Гурт Тріо, контингент, Лубни, Полтавщина. Слава героям! Молодці! Миколаїв, добре, що ви з нами. А, друзі, а тут є Херсон! Тому що зараз я хочу вам представити ще одного... Справді, у Майдана прекрасна енергетика. Справжнього депутата, по-справжньому народного, чесного, порядного, хто не тримає на своїх плечах оці проблеми з Київрадою, адміністрацією, і всі проблеми міста Києва, і всі оці злочини, які влаштовують нам оці команди молодих чи не дуже молодих реформаторів. Привітаємо, друзі, і кияни, і херсонці, і вся Україна. Народний депутат України, керівник Київської міської організації «Батьківщина». Дякую, Олександр. Юрій Одарченко! Шановні друзі, є дуже позитивна і цікава для нас інформація. Шановні друзі, ми всі з вами знаємо роль очільника Київської міської адміністрації Попова, нинішнього очільника міста Києва. Друзі, я хочу вам нагадати, що саме він був першою людиною, яка звернулася до міліції про те, що... Сюзанна, робота є, тільки друзі, люди бояться, не бачать перспектив, люди бояться, що якщо вони втратять одну роботу, що вони не знайдуть іншої. Люди не мають перспективи, що є інше, набагато більше і кращі роботи. Він є злочинцем не меншим, ніж той Беркут, який бив студентів, тому що з його волі, з його подачі міліція почала застосовувати сили. Шановні друзі, і потім, не дивлячись на страждання і біду, яка відбулася, на побої, на оту кров, яка пролилася, Попов не покаявся, і він на слідуючий день звертається до суду про те, щоб заборонили акції на Хрещатику і на Майдані Незалежності. Подивіться, начебто очільник міста Києва, він мусив би підтримати всіх киян, дозволити їм
реалізувати своє конституційне право мітингувати, але ні. Ще така інформація для нас, бо для спільно ТВ потрібно дві каністри 95-го бензину, щоб дизель-генератор, щоб бензиновий генератор працював. Так що, хто має нагоду і має можливість фінансово, може допомогти спільно ТВ дві каністри 95-го бензину. Солдатам показують рішення суду і кажуть, не бійтесь, бийте цих людей, у нас є рішення суду. Міська адміністрація, міська влада звернулась з вимогою про те, щоб Майдан очистили. Друзі, Попов, крім того, він провокаційно діє по відношенню до тих протестувальників, які є в Київській міській адміністрації. Він знову звертається до суду. Бандерштаб, то приходьте на Майдан, що вам заважає. Друзі, натомість я хочу вам нагадати позицію обраного міського голову в 2004 році Амельченка, який дозволяв людям грітися, який дозволяв бути на Майдані, який не звертався до суду, і люди протестували, не боячись побоїв міліції. Друзі, тобто Попов є таким же злочинцем, як і ті люди в погонах, як беркутівці, які били людей на Майдані. Друзі, але є зараз, на сьогоднішній момент, абсолютно гарна новина. Наші вимоги по покаранню злочинців, які винні в тому, щоб люди тут постраждали, вони виконуються. Друзі, сьогодні є рішення про відсторонення Попова від посади голови Київської міської адміністрації, друзі. І це є наша перемога! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, і наша з вами тут робота, ваше перебування на Майдані, героїчні подвиги тих людей, які захищають барикади, які стоять тут, вночі, вона ще має далі наслідки. Зараз суд приймає рішення, як бути з Поповим, чи арештувати його, чи ні. Друзі, це наша перемога. Я вас вітаю, що відбуваються от такі от зрушення. І тут перебування кожної людини, воно має наслідки. Бо але втіна, так, можливо, Новий рік зустрінемо на Майдані. Цілком можливий варіант. І я хочу сказати, що абсолютно необхідною вимогою є те, щоб у Києві і в інших городах відбулися вибори. Чому Янукович не давав проведення виборів? Та Вальдемаре, Швеція, дякую, що ви з нами. Йому було потрібно, щоб був очільник адміністрації, який не дозволяв би людям збиратися на Майдані. Основна мета того, що виборів в Києві нема, що Янукович боїться виходу людей на вулицю. Він чітко пам'ятає 2004 рік, і він мав Попова, от такого кишенькового злодія, який звертався до суду, який йому не було жалко киян, і на основі рішень якого це все відбувалось. Друзі, але у нас є велика перемога. Перша, Попов відсторонений, суд приймає рішення, чи арештувати його, чи він буде на підписці для того, щоб його судити, і надалі він ніс відповідальність за ту кров, яка пролита, за ті страждання дітей і їх батьків, які були у нас на Майдані. Шановні друзі, я вас поздоровляю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую, Андрій Коваль. Дякую, шановні друзі. Юрій Одарченко! Спасибі, друзі! Боримося! Боримося по-моєму, друзі! Ну що ж я вам казав вчора і позавчора, і тиждень тому? З кожним днем наша перемога все ближче і ближче. Тому, братове, кріпімося, кріпімося. Ну, а зараз моя чарівна колега Марія Бурбака. Котра година, друзі? Заспіваємо? 15-та година. Щогодини ми з вами співаємо гімн України. І зараз буде гімн України. Я не знаю, чи можуть ці наші так само друзі, так само громадяни України, які на Європейській площі зараз втяти так, як ми, але ми точно можемо заспівати так, щоб вони зараз почули, правда? Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття, України.
браття, у своїй сторонці душу тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Валерій Берг, мікрофона не потрібно. ФБА так справді знайшли крайнього, взяли Попова і посадили його в попу, так? Тобто Попов – пешка така Януковича, а якби він свідчив, хто йому додавав накази, оце було класно. Я читав із подій героїчних 90 років тому чи 70 років тому. От мені чомусь... Ростиславе, привіт. Із позавчорашніх подій, от там біля адміністрації київських, про що говорив славний Юрій Одарченко. Напевно, в жодній країні світу не співають так гімн, як в Україні. Як ви, мені це побачилось в цей час, як ви отам, стримуючи з останніх сил, хлопці, козак-люги, робили свою героїчну роботу. Це теж славетна сторінка в історії, панове. І кожне ім'я тої людини, того хлопця, чоловіка, який отам стояв, чи отам стояв, і тримав своїм тілом без зброї оту броньовану орду найманців, що стоять на шухері у бандитської влади, буде записаний в панторон. Насправді України, Яник давав ці накази, Попова зробили цапом відбу. Ясно, що через Попова там ще йшли певні ті судові рішення, героїв, щоб вночі розібрати це, але це цап відбувало просто. Алегорично, який називається «Буря на ніч», послухайте, Янукович, як на мене, здає позиції, не стільки здає позиції, він хоче просто зробити винних пішок і все. І потім сказати, що я не винен, я чистий. Нашорошилось небо буряно. Як казав Кучма, він любить казати, всі в гівні, а я білий, правда? Ніч приходила з гуркотіннями, ніч несла божевілля й жах, плазувала потворними тінями у нервово-пружних кущах. Ніч кричала мені, розтерзана, оперезана громом навхрест, і у тінях її березових закипівся гучний протест. Та встає перламутровий ранок, крізь холодний і злобний рев, і проміння зализує рани закатованих в ніччю дерев. Андрій Горон, дякую. Встане сонце, і на потрав'я промінням притрушує пил, і встає, і ховрахів обурює, повне ніжності, повне сил, безпорадні агонії злості, злість гармонії не прорве. Сонце ходить до нас не в гості. Сонце з нами живе! Слава Україні! Дякую, друзі! Ми ще поспіваємо, ми ще розкажемо прекрасні вірші і генію минулого, і теперішні. Скільки їх! А зараз я хочу запросити до слова корінну киянку, відому художницю, яка теж має щиру, чисту душу. Такую в кожного з вас. Вітаємо, Галина Верещинська, прошу. Добрий день, мої дорогі. Я рада, що я киянка. Але в такі хвилини, коли тут наступали чорні лави, я не могла сидіти біля телевізора,
Як бачили, щойно плакат кримчани понесли. Крим проти Януковича, Крим всі на Євромайдан. Про нашу сім'ю. Єпископ всія України Йозеф Верещинський говорив, хто який прийде на цю святу землю, його як магнитцем буде притягувати сюди. Але Катерина запроторила сім'ю за собі. І кругами сім'я верталася на цю рідну, святу землю. Професора консерваторії Скрипаля тут забрали і закодували в Соловках. Але ми сьогодні повинні вистояти, повинні захищити своїх дітей і онуків. Я хотіла сказати ще одне. Буду говорити на російській мові. Я люблю шахтарів. Олексію, дякую, що Берлін з Майданом. Дякую дуже за вашу акцію. Обідали в ресторанах. Були заможні, хрипкі хлопці. Таню, привіт, це я, так. Пам'ятаєте, як посилали їх в Чернобиль? Вітаю тебе. Як там Іспанія? Чому так сталося? Тому що після війни. Шведи, дякую, що ви з нами. Табарів, наших батьків кидали туди, під землю. І дуже важко дивитися на те, що їх сини тепер стоять на тому боці, на Майдані. Я хочу сказати... Цей свист то було, як йшли кримчани з плакатами «Крим за Євромайдан». Городом. Цікаво, Ірена Трамп, як Усик сьогодні другий професійний бій проведе, то я думаю, що може буде якісь може візьме атрибутику України Євросоюзу. Чорний горой. Тобто не знаю навіть своєї історії. Я хочу сказати кримчанам, дорогі гривачі. Абон 1951, дякую за світлі слова. 70 гривень платити для того, щоб вийти в море і поймати кілограм риби. Почему вы молчите? А сеньоры этих зажравшихся буржуев... Клевер 84. Берега таке враження, що там збіговисько, неужели партія регіонів буде називати це збіговисько таким антимайданом великим, на якому зібрались невідомо скільки мільйонів людей. А російські масмедіа скажуть, що там було з 5 мільйонів людей, або 45. Ну, никакой Беркут, никакой Янукович, который ходит с торбой, Китай випрошує деньги, пусть він візьме до свого. Я думаю, що там молоді люди можуть прийти на цей з антимайдану на концерт у Кіану Ельзи, і напевно так і зроблять, як казали наші одесити, що багато людей там молоді проти Януковича за європейські цінності, але бояться, що Серега підрахує їх, викине з академії і відповідно йдуть на цей антимайдан під страхом втрати студентського квитка, але я думаю, що вони підійдуть сюди і будуть слухати і спілкуватися тут зі своїми братами і сестрами. Звісно, що будемо кормити. Як вони прийдуть, то відразу будемо кормити і приймати життєрадісно тих людей з антимайдану. Ольгу Герасимюк! Слава Україні, Майдане! Українка, кому саме? Зараз я до вас привела гостей з Бельгії. Це... Це депутати бельгійського парламенту. Вони колишні члени уряду Бельгії. І зараз вони хочуть до вас звернутися, а я спробую вам перекласти українською їхні слова. Добре? Отже, починаємо з першого. Hello, my name is Bart Somers. I am a former minister and a member of parliament of Belgium. Він колишній міністр і член парламенту Бельгії зараз. We are very proud and very moved that we can be here with you because we think it's our duty to be here as Democrats and as Europeans. Ми дуже горді, Тетянко, дуже дякую. Бути разом з вами, тому що це наш обов'язок бути разом нам, демократам, бути разом із вами тут сьогодні. Саме тому ми тут.
Майдан is the most important square. Kyiv is the most important city at the moment in Europe. Майдан найважливіша площа у місті, а Київ найважливіше місто в Європі зараз. It is not only the political, but also the moral center of Europe at the moment. І це не лише політичний, але це моральний центр Європи сьогодні. Зараз виступає бувший міністр закордонних справ, який, не помиляюсь, з Бельгії. Те, за що ви тут стоїте, це питання не лише гідності вашої, але це питання гідності Європи і всіх громадян Європи сьогодні. Те, що ви відстоюєте тут у Києві. Your fight, your protest, your goal is nothing else than the fundamental values of Europe, the right to be a free, democratic nation, the right to live in truth and dignity. Ваша боротьба – це є якраз боротьба за демократичне життя, за право бути гідним у світі і у Європі. Подякуємо! In Europe there is no place for police brutality, no place for selective justice, no place for violation of human rights, no place for dictators, no place for corruption. В Європі немає місця поліцейській брутальності, немає місця вибірковому правосуддю, немає місця корупції. Так само, як ви за це стоїте. We bring a message of solidarity. Океан Ельза о 20:00 буде. Your peaceful protest. We're impressed by the joy, the determination, the discipline, the democratic character of your protest. The soul of Mahatma Gandhi and Nelson Mandela is here at Maidan at this moment. Ми вражені тим мирним протестом, який ви тут висловлюєте, тим, який спосіб ви стоїте за цінності і за перепрошення. І що це саме є в дусі Махатма Ганді, і якраз те, що в шлях, який ви дієте, це є найкращі демократичні цінності, які ви тут поширюєте серед нас. Українка, я когось банив за матюки, як я не помиляюся. Europe supports you. You are not alone. Europe is behind you. Ми хочемо сказати, що Європа підтримуватиме вас, що ми привезли вам цей меседж і щоб ви знали, що Європа стоїть за вами. We live in the same European house. We have the same European future. Ми живемо в одному європейському будинку і будемо жити в єдиному європейському майбутньому. And never forget, a united people can never be defeated. Success! І ніколи не забувайте, люди, що стоять разом, ніколи не програють. Успіхів! Дякуємо! Перед вами зараз колишній заступник прем'єр-міністра Бельгії. Вітаю вас, громадяни України! Борці за свободу! For weeks on now, you bravely endure the freezing cold for your pro-European ideals. Ви так вже довго стоїте в цьому морозі за ваші європейські ідеали. Персон, дякую за підтримку. For this alone, you deserve our respect. For this alone, you deserve our support. І за це наша вам повага, і за це наша вам підтримка. Наталія, Італія, дякую дуже. The
from Ukraine chose Europe. You made it very clear that your future is in Berlin, in Warsaw, in Brussels, in London, and not in Moscow. Українці показують усьому світові, що ваше майбутнє в Варшаві, в Осло, в Берліні, в Брюсселі, в Лондоні, але не в Москві. Значить, я забанив за щось інше, але не пам'ятаю за що. We will never accept sabotage and blackmail from Russia. Ми ніколи не допустимо саботаж і примар привидів із Росії. Russian interest and Тетянко, дякую. Російські інтереси закінчуються там, де починається українська незалежність. All Europeans find the brutal violence against your peaceful demonstration totally unacceptable. Всі європейці вважають, що боротьба проти вашого мирного протесту брутальною поліцейськими методами тотально неприйнятні. Президент Янукович has lost the confidence of the Ukraine people. Президент Янукович втратив довіру українського народу. А Манок, сьогодні досить тепло. Молодці! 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 Живі! Довго Україно! Дякуємо вам! Тримаємося! Ще будемо брати інтерв'ю на Майдані, антимайдані. Це все оперативно, тобто нема запланованого часу.
А тим часом, Так, Анатолій також приєднується до вас. Я відійшов від своєї подорожі антимайданом, скажімо так, і знову можу нормально розмовляти. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Братове! Ви бачите ці священні козацькі бойові стяги? Ви бачите священний холодноярський стяг, який отам висить і тут, і якого ще кілька років ми не дуже знали, де пишеться священне гасло «Воля Україні або смерть». І я надаю слово верховному атаману українського козацтва Ігорю Варденцю. Великий козацький український народе! Вони що, забули, що ми 100 років мали козацьку державу? Від Мазепи до Богдана? Різні були гетьмани між Іваном і Богданом. Були і такі, як зараз, які ганьбили честь українського козацького роду. Вітер Бай, якщо ти дивився зранку мою трансляцію з Європейської площі з антимайдану, то нас прямим текстом запитували, де тут можна купити горілку, камеру, навіть не соромлячись цього. Але були ці великі Іван і Богдан, які підняли булаву і сказали, що ми великий козацький народ. Одного всім привіт. Церквах до сьогодні. Я маю на увазі. Інга, привіт. В їхніх церквах, не в їхніх, християнських. Марина Лекс, ви кажете, просите, щоб я розповів вам про антимайдан.